Слава Ісусу Христу! Переживаємо першу неділю Великого посту. Послухаймо, будь ласка, Євангелія. Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був Він у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною. І перебував серед звірів, і ангели служили Йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він сказав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтесь і вірте в Євангеліє». Слово Господнє, слава тобі, Христе! Ми розпочали час Великого посту, час, котрий має лише сенс тоді, коли веде до Воскреслого, коли веде до Воскресіння, бо весь піст має приготувати нас на цю велику подію, що Христос воскрес. І Марко в сьогоднішній Євангелії описує досить стисло те, що відбувалося після хрещення. Матей і Лука описують також три спокуси, котрі Ісус відкинув. А Євангелія Марка, вона, можна сказати, це є стисла катехеза святого апостола Петра до римлян. І Марко говорить виразно, що відразу після хрещення Дух повів Ісуса у пустиню. Але в оригіналі тут вжите слово «кинув у пустиню». В італійському також в перекладі є те, що «штовхнув», що Дух Святий штовхнув у пустиню. Тобто Дух Святий є той, котрий нас штовхає до діяння, котрий нас кидає до діяння. Коли ми читаємо діяння апостолів, Дух Святий бере Филипа і кидає в пустелю. Филип не бачить сенсу, спека, середина дня. Филип не бачить сенсу йти туди, але Дух Святий бере і кидає в пустиню Филипа. І так само Дух Святий прагне діяти в кожному з нас. Господь прагне, щоб ми вийшли з комфорту нашого життя, щоб ми насправді почали жити новим життям. Час посту, як ми чули в сьогоднішній Євангелії, це є час пустелі. Не просто вижити на пустелі. Вдень спека, вночі холод, пісок, немає води, немає де вмитися, немає що пити. Наприклад, бідуїни навчилися митися піском, зрештою не знаю, як це. Але це насправді щось, що важко собі овити. Пісок скрізь вдирається в ніздрі через горло. На пустині немає загорожі від піску. Пісок є чимось подібного до гріха, що вдирається в моє єство і чинить моє життя якимось дискомфортним. Тобто, починає мене всього проникати. Тобто, я стою якимось нечистим, я хочу прийняти душ, я хочу чистої води. І це мені дає дискомфорт. І так само в нашому житті гріх дає мені дискомфорт. І пустиня завжди є протиставленням раю, де ростуть квіти, де ростуть дерева, де співають птахи, де повіває лагідний вітерець, де пахне прохолодою. Це щось, де ти можеш відпочивати, де щось, де ти можеш поринути своїми думками, де ти можеш бути з собою і з Богом. Звірі перебувають поруч, немає жодної дисгармонії, а тут навпаки. Кожну мить ти думаєш, як вижити, але Господь показує, чим моє життя є без Бога. Моє життя без Бога є пустиною. Прихід Ісуса має відновити нашу пустелю. Про це можемо прочитати в 11 розділі до Ісаї, пророка Ісаї. Господь прагне, щоб з моєї пустелі почали пробувати ріки живої води. І нам потрібен час посту, час для того, щоб очистити. Час Великого посту, коли я маю також задуматися, на чому я будую, на кому я будую. Тому що я маю зустріти Бога в пустині мого серця. Тому що ціле наше життя є біганина, як говорить святий апостол Павло. Але ми маємо всі вже нагороду. І потім святий Павло до Тимотея скаже: «Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Чи так я можу сказати про своє життя?» Ми маємо час невичерпаний. Наш час коли закінчити. І нам час усвідомити, що Євангелія сьогодні закликає до навернення. Сповнився час, і Царство Боже вже близько, покайтеся. Коли сповнився цей час? 2000 років тому? Ні. Сповнився час тут, зараз. Це час Кайрос, про який ми так багато говорили. Це теперішній час, який зараз Господь говорить до кожного з нас. Це час, коли я маю жити Богом 24/24. Ліна Костенко скаже такі слова: «Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави. Наговоруся з добрими людьми. Не час минає, а минає ми». Так часом ми говоримо, яка добра була людина, який добрий був цей чоловік, як добре було з ним. Але цінуємо когось, коли він вже відійшов. Як не крути, життя минає. Назад дороги вже немає. Є тільки світле сьогодення. Потрібне ще твоє натхнення. Живи тепер, у цю хвилину.
Ніщо не красить так людину, як вміння дане цінувати і від життя найкраще брати. Тому послухай, не барись, а жити правильно навчись. Радій життю, не смій чекати, бо завтра може не настати. Такі прекрасні слова скаже до нас Наталія Кішовар. Навчимось цінувати цей час, бо сьогодні, зараз є час спасіння. Це є сприятливий час, час навернення.